Росія далі постачає бойовикам зброю та військову техніку. Лише за минулий місяць агресор перекинув на схід майже 40 танків, 50 бойових бронемашин. Також, за даними інформцентру, терористи отримали з Росії по півтора десятка реактивних систем залпового вогню і артустановок, серед яких є і заборонені. Окрім того, російською залізницею найманцям доправляють два ешелони з боєприпасами. Тож терористи відверто б'ють із заборонених градів і не приховують пересування важкої техніки. За минулу добу поранено 10 бійців, немає жертв. Від обстрілів постраждали двоє цивільних з Авдіївки. Снаряд поцілив прямо в житловий будинок. З гармат і танків бойовики вели вогонь поблизу Донецького литовища. Заборонену військову техніку найманці зосередили на самій лінії зіткнення. Ворожа артилерія працює по наших позиціях біля Мар'їнки, Старогнатівки та Гранітного. У районі Горлівки терористи стріляли із великокаліберних мінометів, по наших позиціях цілили снайпери. На Луганщині найважче в районі Кримського та Сокільників. Там ворог регулярно провокує наших бійців і намагається прорвати оборону. Рух поїздів на підірваному бойовиками перегоні Луганщини планують відновити 13 червня. Нагадаю, сьогодні, після другої ночі, невідомі підірвали залізничну колію на перегоні Попасна-Роти. Це сталося на контрольованій Україною території Луганської області за кілька кілометрів від лінії розмежування. Геннадій Москаль, очільник Луганщини, припускає, що вибухівку заклала ворожа диверсійна група. Вибух стався на 5-6 кілометрі залізниці у напрямку Світлодарська. Пошкоджено майже 300 метрів колії. Прокуратура Луганщини кваліфікувала диверсію у місті як теракт. Щастя. СБУ затримала працівника Луганської ТЕС, який був інформатором бандформування ЛНР. Ворожий агент систематично передавав своїм так званим кураторам інформацію про сили антитерористичної операції, що дислокуються у місті, та коригував артилерійський вогонь бойовиків як по місту, так і по місцю своєї роботи Щастинський ТЕС.